На календарі перші дні серпня, а на термометрах ще стабільно до плюс 30. Тим не менш, у Кривому Розі вже розпочалася підготовка до нового опалювального сезону. Так, зокрема, лише на Кривоїж тепломережі виконали 3/4 від запланованого обсягу робіт. Станом на початок серпня Криворіжська тепломережа провела гідравлічні випробування 292 кілометрів мереж та 204 котлів на 61 котельні. Для зменшення втрат при транспортуванні теплоенергії відновили ізоляцію на майже 5 кілометрах трубопроводів, а також замінили 3,5 кілометри теплових мереж. До старту опалювального сезону готові 42 котельні та 13 насосних станцій підприємства. Готовність котельних і котельного обладнання складає 50,58%, готовність теплових сітей 86%. Общий процент готовності, як я вже сказав, 75% по предприятию. Предприятие «Криворіжтеплосеть» планує завершити роботи по підготовці основного обладнання котельних до і теплових сітей до 15 сентября. Наразі Криворіжтепломережа реконструює одну з котелень у Довгинцівському районі, де застарілі котли замінюють на сучасні. А на котельні Тернівській встановлюють нові насосні агрегати та за допомогою частотних перетворювачів впроваджують автоматизовану систему теплопостачання. Усе обладнання та матеріали придбали торік за рахунок коштів інвестпрограми. Ці два проєкти не лише поліпшують якість послуг, але й дозволяють економити газ та електроенергію на загальну суму більше 4 мільйонів гривень. Стосовно Криворізької теплоцентралі, яка не підпорядкована місту, рівень підготовки на підприємстві наразі складає біля 60%. Загалом на початок серпня у місті до проходження осінньо-зимового періоду вже підготовили 52 з 98 котелень. Продовжується утеплення багатоквартирних будинків. Наразі відремонтували майже 29 тисяч квадратних метрів покрівлі на 425 багатоповерхівках. Виконуючий обов'язки мера Кривого Рогу Юрій Вілкул зазначив, що через війну у програму підготовки до сезону 22-23 років довелося внести корективи. Втім, місто без тепла не залишиться. Програму ми трохи скоректували, бо займаємося перше за все це обороною міста, це переселенцями, це створення всіх умов для мешканців нашого міста. Але ми з контролю не убрали питання підготовки міста до зими. Я впевнений, що ми підготуємо до зимового періоду і наші лікарні, школи, наше житло. Очікується, що основні обсяги робіт – підприємства тепловоду та газопостачання, заклади бюджетної сфери, управителі та комунальники – завершать до кінця серпня. Це і промивка систем опалення, їх ремонт та ревізія, підготовка усіх 98 котелень міста тощо. Окрім цього, заздалегідь підготують 125 одиниць снігоприбиральної техніки та 5 тисяч тонн посипкового матеріалу. Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Перший міський.